Вітаю усіх незламних, поринаємо у новий робочий тиждень і віримо, що він принесе нам гарні звістки з фронту. Понеділок, 11 вересня, триває 565-та доба повномасштабного російського вторгнення. Зазначимо, для мешканців Кременчуцької громади доба минула відносно спокійно, як завжди дякуємо нашим ЗСУ. Про неспокій у сусідніх регіонах відзвітували у Генштабі. В ніч проти 11 вересня зафіксовано пуск 12 шахедів у напрямку Запорізької та Дніпропетровської областей. До відбиття ударів було залучено зенітні ракетні підрозділи, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи. Знищено усі ворожі ВПЛА. Вночі і вранці ворог атакував Дніпропетровщину як безпілотниками, так і керованими ракетами з літаків тактичної авіації. Внаслідок ракетного удару по Криворіжжю сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. У Гречано-Подільській громаді є пошкодження приватних будинків, потрощено 4 будинки, декілька господарчих споруд. Від артилерійських обстрілів потерпала Нікопольщина, пошкоджено приватне підприємство, побиті 2 будинки та газ. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Тим часом країна-терористка заявила про атаку безпілотників на Бєлгородщину. У Міноборони РФ повідомили, що ПВО нібито збило 2 БПЛА. За інформацією губернатора Бєлгородської області Гладкова, фрагменти одного з безпілотників впали на проїжджу частину поряд з приватним будинком. Українські війська поступово наближаються до окупованого Донецького аеропорту. Також командування підтверджує успіхи ЗСУ неподалік Вугледара. Офіційне підтвердження просування біля Донецька пролунало в ефірі всеукраїнського телемарафону від представниці Міноборони Ганни Маляр. Вона зазначила, що йдеться про початок звільнення села Опитне. Українські воїни зайняли частину населеного пункту. Також є певні успіхи біля села Новомайорське. За тиждень оборонцям вдалося звільнити ще близько 2 квадратних кілометрів у районі Кліщіївки та Андріївки. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку з початку контрнаступу становить 49 квадратних кілометрів. Втрати Росії у війні в Україні на ранок понеділка 11 вересня склали 580 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає 269 210 військових. Крім того, ЗСУ знищили 28 артсистем та 35 дронів, повідомляє Генштаб ЗСУ. Пишаємося і дякуємо за оборону. Нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Тримаємо курс на перемогу. Слава Україні! Дякую тренеру. І якщо буде в Кременчуці далі розвиватися спорт та легка атлетика, будуть стадіони, то будуть і результати краще. Кременчуку потрібні стадіони, натякнули мерові юні спортсменки, приймаючи вітання з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Розпочавши з церемонії нагородження і перш ніж перейти до питань порядку денного сесії, міські обранці заслухали запит своєї колежанки щодо забруднення повітря. Дихати на повні легені у ранкові години мешканцям району Автокразівського і вулиці Героїв Маріуполя заважає місцеве підприємство. Люди плекають надію хоч інколи відкривати вікна. Лабораторія виїздила 2 рази 15 серпня, 29-го. Перший раз виїздили після 8 ранку, коли вже, звісно, не воняє. І другий раз виїздили раніше, ніж починається запах. Крім того, лабораторія мені повідомила, що взагалі ніякого порушення законодавства щодо викидів немає, тому що у них не дістає там машина, чи що там у них, не знаю, не дістає, але вони не можуть виміряти цей запах. У мене питання, навіщо ми купували лабораторію, яка мала вимірювати викиди підприємств і допомагати мешканцям, а тут наче підприємство не таке велике, труби у них не такі високі і не можуть виміряти. Тому я прошу Віталію дати доручення. Я не знаю, чим зараз займається лабораторія, хай виїжджають кожен ранок і стоять, і вимірюють. Можливо, тоді мешканці зможуть нормально просинатися, діти не мають задавати питання батькам, чому воняє і чому вони дихати не можуть, і виконують свою роботу.
Введення у роботу фільтрів, що мінімізуватимуть запахи домішок, пилу і сажі, підприємець обіцяє у листопаді, тож людям ще доведеться потерпіти. З того, що не стали відкладати на потім, одразу три звернення до президента, голови Верховної Ради та прем'єра з проханням не забирати військовий податок з місцевого бюджету. За словами мера, під ударом фінансування міських програм і видатки на освіту. Цей ПДФО був складовою, вагомою складовою місцевого бюджету ще до війни. Зараз ці виплати нашим захисникам зросли, і відповідно відрахування до місцевого бюджету також. Зараз в Верховній Раді розглядається можливість вилучення цих коштів і централізація їх в державному бюджеті. Якщо це відбудеться, то фактично місто Кременчук втратить половину своїх планових доходів по податку на доходи фізичних осіб. Втратить досить багато в складовій забезпечення освіти, медицини, підтримки Збройних сил. Всі ті кошти, які у нас в стабілізаційному фонді, це кошти мобілізовані за рахунок цільового фонду і за рахунок військового ПДФО. У нас 5 числа, 5 вересня було засідання правління Асоціації міст України, в якому я приймав участь, 1,5 години. Всі міські голови були одностайні під час обговорення того, що цю складову треба залишити. Дійсно, податок із зарплат військових дуже підтримував і, можна сказати, великою мірою годував наш кременчуцький бюджет. А ми, як депутати, ну і міський голова теж, я вважаю, що це всі ми. Я вважаю винні в тому, що укриття в школах почали ремонтувати тільки через рік після початку повномасштабного вторгнення. А тепер у нас, якщо будуть проблеми із фінансуванням, то питання будівництва модульних укриттів, які ми обговорювали і планували, вони виходять тепер під знаком питання. І дуже неприємно мені і прям страшно чути, Віталій Олексійович, що коли ви згадуєте проблеми із бюджетом на наступний рік, то в першу чергу ви згадуєте галузь освіти чомусь. Минулого року, як ви пам'ятаєте, ми з вами ці кошти витрачали на відновлення теплопостачання. І на програми телепередачі, на навчальних закладів. Півмільйона на програми телепередач, які я досі не можу добитися від керівника комунальної телерадіокомпанії. Я вам після війни все розкажу. Мені не треба на що були ці кошти потрібні. Знаєте, дивіться Арістовича, він заспокоює. Тим часом кременчужанам радять запастися терпінням. Працівники Кременчукводоканалу завтра проведуть стрес-тест з реагування на випадок блекауту, що передбачатиме перебої з водою. Вже на енергостійкість випробовуватимуть лікарні. Наостанок, як пролунало, у мерії поступово повертатимуться до довоєнної практики оприлюднення проєктів рішень. Оприлюднювати на сайті, щоб люди розуміли, за що ми голосуємо. За стільки? За місяць? Та хоч за день. Будемо. Хоч за два. Від 1 жовтня на Полтавщині мають запрацювати майже 500 пунктів незламності. Як зазначають на сайті Полтавської ОВА, нині всім областям дано доручення проаналізувати умови надання послуг населенню в пунктах незламності, провести інвентаризацію наявного матеріально-технічного ресурсу, обладнання, забезпечити запас для генераторів під час роботи пунктів незламності. Адже не виключення, що і цей опалювальний сезон може бути важким, тож пункти незламності мають бути забезпечені всім необхідним для їхньої роботи. Загалом в області 474 пункти незламності. Нині в режимі вже працює 96. Забезпечені інтернетом завдяки підключенню за технологією PON або до Starlink 278. У решті тривають роботи. На Полтавщині ціни на соціально значущі товари під контролем управління Держпродспоживслужби. Про таке повідомили на брифінгу в Полтавській ОВА. Як зазначається, із початку року фахівці управління провели 10 позапланових перевірок. Порушення чинного законодавства встановлено в кожного суб'єкта господарювання. Прийнято рішення про застосування адміністративно-господарських санкцій на суму понад 303 тисячі гривень. Винесено 5 приписів про усунення порушень чинного законодавства. Наразі здійснюються такі контрольні заходи комісійні, також за формуванням цін на соціально значущі товари. За поточний період таких контрольних заходів у нас було здійснено більше 240
виходів були. Власне кажучи, це були в основному, це територія області охоплювалася. Сюди входило як обласний центр, населені пункти Кременчуцького, Полтавського, Миргородського, Лубенського районів. В основному нами перевірялися суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію продуктів харчування і які працюють на спрощеній системі оподаткування. Я вже сказала, що це було в нас більше 240 таких контрольних заходів, але це не є перевіркою. Я саме наголошую, це є контрольний захід, за результатами яких, скажімо так, 99, мабуть, суб'єктів господарювання знижали ціни в ході відповідних контрольних заходів. Порушення за цими перевірками було встановлено більше, ніж в половині суб'єктів господарювання, тобто десь близько 60% або 145, здається, суб'єктів господарювання були з порушеннями. Ну, хочу наразі навести деякі такі приклади. У нас такі були випадки, що торгівельна націнка замість 10% сягала 72%. Тобто за результатами цих контрольних заходів, які на сьогоднішній день і продовжуються, зразу в ході контрольного заходу ціни суб'єктами господарювання знижувалися, спеціалістами головного управління надавалися відповідні консультативні роз'яснення згідно вимог чинного законодавства. Вчора неподалік Кременчука в районі сіл Романки та Федоренки не на жарт розвітувалось полум'я, яке охопило поле, внаслідок чого під загрозою були навіть людські оселі. Вогнеборці, які прибули на виклик, встановили, що площа горіння сухої рослинності становить 2,9 гектара. Через сильні пориви вітру відбулося поширення пожежі із значним задимленням. Пожежу о 15 годині 51 хвилині було локалізовано, а о 17 годині 02 хвилини ліквідовано. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалося 2 чоловіка особового складу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини, 2 чоловіка особового складу 16-ї державної пожежно-рятувальної частини та 2 одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники вкотре нагадують про правила пожежної безпеки. Не випалюйте суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь для господарських споруд та не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'яній підстилці. Особливо у вітряну погоду такі вчинки перетворюються на масштабні пожежі. Шановні громадяни, якщо ви помітили загоряння в лісах на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Завтра з 10 ранку до 13 години відбудуться навчання реагування на випадок блекауту на об'єктах КП «Кременчук-Водоканал». Як зазначають на підприємстві, під час тренувань знизиться тиск у водопровідній мережі міста, тому буде відсутнє централізоване водопостачання на верхніх поверхах багатоквартирних будинків. На війні Росії з Україною загинув ще один наш земляк – старший солдат Віталій Дешлюк. Відомо, що наш захисник був прийнятий на військову службу вже за 4 дні після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Загинув кременчужанин під час виконання бойового завдання 7 вересня в районі Новомихайлівки Донецької області. Про дату прощання повідомимо згодом. Ну а вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури кременчужани матимуть нагоду провести в останню путь ще одного нашого героя-земляка Віталія Філіпова, який загинув ще 31 серпня при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Кілька днів тому ми показали вам сюжет, у якому наша знімальна група у компанії з волонтером Олегом Биковим, екс-віцемером з питань комунальних Анатолієм Бишенком і спеціалістами з очищення води втамовує спрагу просто з річки Псел, смакує водою, пропущеною через аналог так званої американської палички. Наша паличка, на яку, до речі, вже звернула увагу Міноборони, хоч і додала у вазі аж до 7 кілограмів, проте користі від неї у тисячі разів більше. У перекладі на літри. Нагадаємо. Щодо ресурсу, ресурс складає від 5 до 10 тисяч літрів, знову ж таки. Чому такий діапазон? Невідома якість води, яку через нього будуть фільтрувати. Відтак, воду просто на березі ми пили на свій страх і ризик, спираючись, як то кажуть, хіба що на чесне слово інженера-розробника системи пана Ігоря.
Наостанок для чистоти експерименту наповнили дві ємності – одну водою з псла, іншу – водою, пропущеною тут же на березі через протативний фільтр. На аналіз для переможного завершення нашої розповіді про кременчуцьких колібіних знадобилося кілька днів. І от маємо результати. Досліджувалась вода за трьома основними категоріями – це органолептичні показники, фізико-хімічні, санітарно-токсикологічні та мікробіологічні. За органолептичними показниками маємо в річці псел запах 3-5 градусів, смак та присмак 7 градусів, забарвленість 20 градусів, каламутність 6 градусів. Ну, власне, це такі стандартні показники для відкритих водойм, але для питної води, звичайно, вона не придатна. Після очищення запах, смак, присмак, забарвленість 0 градусів, каламутність менше 0,5%. Фізико-хімічні показники проби з річки. Перевищення амонію велике, більше ніж в 10 раз. Перевищений вміст нітратів, нітритів, перманганатну окислюваність, бачу, не вдалося визначити. Це тому, що дуже багато органічних сполук, дуже високий вміст. І, скажімо так, методами, які призначені для аналізу питної води, визначити неможливо. Там потрібно визначати біологічне споживання кисню. Ну, це використовується для стічних вод, а у нас виробнича лабораторія, вона призначена саме для питної води. Тобто лаборант не змогла визначити, настільки високий вміст органічних сполук. І також маємо перевищення марганцю. По ньому можна сказати, що недостатньо кисню в річці, тобто брак кисню. Бо за достатньої кількості кисню зазвичай марганець окислюється до 4-хвилинної форми і випадає в осад. Значить, у пслі в нас недостатньо кисню. Так, ну, зразу після очищення за допомогою фільтра, так, по фізико-хімічним показникам, наприклад, амоній був 11,6, став 0,05, тобто 5 сотих. При нормі 0,1, ну, тобто набагато нижче граничного рівня. Повністю видалені майже нітрати, нітрити. Перманганатна окислюваність 1,6 стала при нормі 5. Марганець також повністю видалений. Ну, трохи збільшився вміст хлоридів. Це обумовлено технологією водоочищення. Тобто, оці всі органічні сполуки, амоні, нітрати, ми замістили на хлорид іон. Ну, щоб споживач зрозумів, хлорид іон, скажімо, натрія хлорид, це звичайна кухонна сільда. І за таких показників, наприклад, у нас 122 міліграми на дециметр кубічний, ну, тобто на літр, на смак майже не визначається. Скажімо, ми замістили всі небезпечні речовини на звичайний хлорид натрію. За санітарно-токсикологічними показниками, власне, в річці все гаразд, за винятком маємо перевищення свинцю. При нормі в 0,01 ми маємо 0,05. Такий вміст свинцю для річки – це нормально, ну, для природного фону. Для пиття зазвичай не можна її використовувати. Залишились в нас мікробіологічні показники. Тут маємо зливний ріст бактерій. Ну, це що значить? Мікробіологічний аналіз – це, власне, вирощування колоній бактерій в так званих чашках Петрі. Це скляний такий посуд. Зразки води поміщуються в ці чашки Петрі, і колонії бактерій вирощуються там, а потім підраховуються мікробіологом і визначаються кількість колоній. Так? Коли їх кількість настільки велика, що неможливо визначити, порахувати, власне, їх, то пишуть зливний ріст. Це значить дуже високий вміст бактерій, і визначити його кількість неможливо. Так, ну і, власне, після фільтра повністю відсутні вони. Визначались за двома основними показниками – загальне мікробне число та загальні коліформи. І ті, і другі бактерії в воді відсутні після фільтра. Ну, тобто, ультрафільтраційна мембрана таки працює на совість, скажімо так. Очікувані результати.
Так, власне, це ж не перший дослід. Було багато кваліфікаційних випробувань, ну, більше 50-ків, це точно. І, власне, аналізи завжди були стабільні, тому все очікувано, скажімо так. Сьогодні повинні прибути представники військової частини, ми повинні їм відвантажити чергову партію фільтрів. Чекаємо. Чекаємо дзвінка, чекаємо прибуття. Відвантажимо, хлопці, сподіваюся, закриють свої проблеми з водою, хоч на якийсь період. Все для фронту, все для перемоги. Так, так. Я вважаю, зараз ми всі повинні в першу чергу працювати на фронт, на перемогу, все інше потім. Напередодні 14 жовтня, дня народження та дня пам'яті нашої землячки, легендарної співачки Раїси Караченко, землянківську громаду Глобинського району сколихнула загадкова подія – зникнення пам'ятника легенді української естради з подвір'я місцевої школи, що названа на її честь. За попередніми даними, бюст співачки зняли в цілях реставрації та переміщення на нове місце. Проте місцеві активісти глибоко занепокоєні та не вірять у правомірність рішення. Нібито цей пам'ятник, тобто погруддя з пам'ятника, було знято для метою реставрації та переміщення його в село Корещину в садибу музей Раїси Кириченко. 100% ніякого рішення ні виконкому, ні сесії міської ради Глобинської не було. Правові підстави викликають дуже велике запитання. Де зараз пам'ятник, не знаю. 5 числа, 5 вересня була сесія. Думаю, може вони це питання знову піднімуть на сесії і якось будуть його врегулювати в правому полі. Ну, по версії Вікторії Срібної, він навіть ніде не обліковується, цей пам'ятник. Хоча це трошечки не відповідає дійсності, тому що на пам'ятнику видно інвентарний номер. Тобто він був за кимось. Я не знаю, можливо він був за школою. Якщо школу закрили, кудись же ж передали майно. Що ж насправді сталося з пам'ятником співачці Раїсі Кириченко, розповіла Вікторія Срібна. Жінка зазначає, опікується збереженням пам'яті співачки вже 18 років. І крім неї, мало кому взагалі було це цікаво. А коли раптом знайшлися люди, які запропонували реставрувати бюст артистки, це чомусь викликало надмірне обурення та різку зацікавленість громади. Сам бюст Раїси Панасіни дуже облізлий, шмоття таке, ну дуже неприглядному вигляді. І Глобинська міська рада, готуючись до 80-ліття, готують ряд заходів і з дітьми, і з дорослими, і так далі. Приїхали, оглянули пам'ятник, що він дійсно в неприглядному стані. Школа вже закрита, там буде інший об'єкт абсолютно. Спочатку вони сказали, що ми його відреставруємо, а потім в когось у міській раді виникла ідея перенести його, так як там буде об'єкт абсолютно, ну, не цивільний навіть. І знайшли вони людей, які погодилися безкоштовно, абсолютно спонсорськи перенести цей пам'ятник, знайшли місцину там на садибі, узгодили з нами і хочуть його до 14 жовтня встановити. Не під запис ясності також додав один з депутатів Глобинської міської ради. Чоловік наголосив, рішення про реставрацію та перенесення її бюсту до музею садиби Раїси Караченко у селищі Корещина дійсно було. А сам пам'ятник, за його словами, чекає на реставрацію у приміщенні землянківської школи. Це підтверджує і Вікторія Срібна, яка довгий час опікується цим питанням. Пам'ятник сам, ну, споруда сама, оця цінна, так скажемо, частина. Зараз у школі знаходиться, там є, ну, школа хоч і не діюча, вже третій рік оце, але там ще працюють охоронці, які бережуть її. І пам'ятник занесли туди, і він знаходиться там на зберіганні під охороною. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Всім доброго дня!
Переживаємо гарний день, сьогодні неділя, святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Кожна неділя є цим святкуванням, і це велика радість, що знов ще одна неділя ми є разом, щоб прославляти Господа, щоб просити про те, що зараз кожен з нас потребує, наша батьківщина. Думав, що сьогодні сказати, і, власне, прийшла думка, щоб, власне, звернутися до Євангелія від Матея, від святого Матея, 16 розділ, 21 до 27 вірша, де Ісус говорить про своє терпіння, що буде виданий книжниками, старшими, його вб'ють, ну і третього дня воскресне. Ну і Петро, і учні, які йдуть, не сприймають цього. Знаєте, ми теж не завжди сприймаємо терпіння, біль, те все, що є в нашому житті. Ми би хотіли, щоб в нашому житті все було гладко, не нести за ніщо відповідальність, наслідків. І Ісус йому каже дуже дивні слова. «Зійди мені з очей, сатано». Ну, якби ми почули, щоб до нас хтось сказав «сатана», ну, то ми би образились, бо як? Ми не сатана, ми люди, правда. Але що Ісус має на увазі? Це мислення, цей менталітет, який не походить від Бога, тільки походить від зла, від сатани. Сатана – це противник, противник Бога. І той, хто пропонує ілюзійне щастя, той, хто пропонує щастя, яке, здається, не пройде. І багато людей піддаються цьому, вибираються. І що в кінцевому результаті оказується, коли вони вибирають це зло? Їхнє життя стає розбитим, так як розбите дзеркало, розбите на багато маленьких осколків, розбите корито, розбите життя. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на Амалекитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашою перемогою над ворогами. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу, європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою і огорожею від ворогів, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде на землі українській звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу нашого. І Ти сказав, що не бачило того око, не чуло того вухо і не приходило на розум людині те, що Ти приготував люблячим Тебе. Боже, ми очікуємо це не лише там, на небесах, при зустрічі з Тобою, а віримо, що це належить нам кожного дня ще тут, на землі. І тому ми проголошуємо, що Слово Боже сильне, воно дієве в житті кожної людини, в житті нашої країни і нашого народу. Ми проголошуємо владу Слова над усілякими обставинами, щоб не відбувалося в нас. Ми руйнуємо коріння всякої користі, всілякої зради або своїх планів в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо єдність народа, ми проголошуємо звітність влади перед народом і єдність народа і обраної ним влади, аби разом іти до перемоги, разом іти до своєї мети – відновлення України, міцної, сильної, славної в Тобі, тієї, яка вклоняється Тобі і визнає, що Ти є Бог над усією землею. Нехай Його благословіння всіх вас попровадить. І думаю, що варто, щоб, помімо тих різних проблем, труднощів, щоб усміхнутися один до одного, ну і передати цю радість того, що ми є разом, що ми є силою.
Нехай Бог всіх благословить і попровадить. Слава Ісусу Христу! Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 12 вересня. Цей день принесе ясну та комфортну погоду майже до всіх областей країни. І опадів синоптики не прогнозують. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, на небосхилі сяєтиме сонце. І жодна хмара не затьмарить його. У столиці на термометрах вночі плюс 15, вдень плюс 24. На заході країни у місті Лева буде сонячно. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, вдень плюс 26. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі небосхил тішитиме своєю блакиттю протягом усього вівторка. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів. На сході країни у Харкові спеціалісти обіцяють мінливу погоду. Сонце лише час від часу визиратиме поміж сірих хмар. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 13, вдень плюс 22. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, небо цього дня опиниться у полоні хмар. Але на небосхилі інколи з'являтиметься сонце. Вночі за вікном плюс 12, вдень плюс 21. І про метеопрогнози у нашому місті вівторок, 12 вересня. У Кременчуці протягом усього дня буде триматися мінлива хмарність. Сонячні проміння зрідка вибиватимуться поміж сірих хмар. Але опадів синоптики не прогнозують. А такі позначки мають бути на термометрі. Вночі плюс 13, вдень плюс 23. Південний та південно-східний вітер з поривами швидкістю до 4 метрів за секунду.